Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіта на каналі Файна Кухня. Сьогодні готую палачинки з кропом та сиром. В перекладі закарпатського діалекту палачинки – це налисники. Неймовірно смачні і не потребують ніякої начинки, тому що вони самі по собі вже самодостатня страва. Починаємо! Мисці з'єднує 2 стакани пшеничного борошна по 250 мл, столову ложку кукурудзяного крохмалю, по пів чайної ложки розпушувача та солі. Все перемішую і поки відкладаю цю миску в сторону. В іншій мисці поєдную 3 яйця, також столову ложку цукру, 1 стакан холодної води. Це 250 мл. Все перемішую, щоб жовтки та білки поєдналися з водичкою. Тепер сюди додаю поступово 2 стакани пшеничного борошна та 2 стакани молока. Додаю і перемішую. Якщо робити саме таким чином, то у вашому тісті ніколи не буде грудочок. Тепер додаю 2 столові ложки рослинної олії, перемішую і залишилося додати кріп. Кріп беремо до смаку, я взяла приблизно 4 столові ложки дрібно нарізаного кропу. Перемішую і додаю ще 200 грамів тертого на дрібній терці сиру. Можна взяти будь-який сир, який ви бажаєте. Все перемішую. Тісто на палачинки готове. Тепер цьому тісту дам відпочити 10-15 хвилин при кімнатній температурі, нічим не прикриваючи. Пройшло 10 хвилин, час смажити палачинки. Смажать такі палачинки, як звичайні налисники. Пательню можна змащувати або не змащувати рослинною олією. Добре нагріти і смажити палачинки на середньому вогні до золотистої скоринки з обох сторін. Палачинки дуже ніжні, тому рекомендую використовувати лопатку і завдяки їй перевертати їх на іншу сторону буде дуже легко і просто. Друзі, якщо ви спробуєте ці палачинки хоча б один раз, ви будете готувати їх ще дуже багато разів, бо вони неймовірно смачні. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, буду вдячна за вашу вподобайку, за коментар під відео і за підписку, якщо не підписані. Бажаю всім гарного настрою, смачного і, саме головне, мирного неба. До нових відео, всім па-па!